На 13:00 мали розглядати справу колишнього сільського голови Матієва. Нагадаємо, чоловік, перебуваючи на посаді, виділив своїй дружині та сину 3,5 гектари землі. Цікаво те, що протокол складено за частиною першою, частиною другою статті 172.7 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Чому не йде мова про корупцію та про зловживання службовим становищем, незрозуміло. Однак попередній очільник Матієва так догосподарював, що тепер у населеному пункті ділянок під будівництво не залишилось. І тепер у тому річ, що люди пишуть нам заяви на виділення земельних ділянок під будівництво, і ми не в змозі задовільнити їхні бажання. Не бажання, а потребу. Більше того, зі слів пані Еріки, екс-голова зумів роздати гектар землі з тієї, яку виділили під будівництво нової школи. Крім того, використовує і кількагектарну ділянку, надану собі в оренду, так званого колгоспного двору, де розводить сільськогосподарських тварин. Там у нас і колгоспний двір, проблема, дуже велика проблема із колгоспним двором. Він то виділив собі в оренду, але забув заключити договір. І приватизовані там будівлі у колгоспному дворі, і він ніякі податки не сплачує. І ці за ці земельні ділянки, про які ми тепер говорили, за 3,5 гектарів, зовсім він у державний бюджет кошти не вносить. А тепер питання до очільників Виноградівського району та області загалом. Як часто перевіряють діяльність сільських та селищних голів? Невже виділення 10 гектарів землі на одне прізвище в тому чи іншому населеному пункті не викликає ні в кого підозр? Наступне судове засідання призначили на 23 березня, тож далі буде.